Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ми вже підготували для вас цікаву і актуальну інформацію зі світу спорту. Розпочинаємо з топ-теми. Львівські Карпати призначили нового головного тренера. На посту коуча зеленобілих Олександра Чижевського замінив Роман Санжар. Втім, таке рішення не сподобалося ультразлевів. Усі деталі в сюжеті. 40-річний Роман Санжар на першому тренуванні у Карпатах поводить себе впевнено і водночас стримано. Новоспечений коуч зеленобілих запевняє, очолити левів для нього велика честь. А рішення прийняти команду свідоме та обдумане. Команда строїться, Команда будується, вона суттєво змінилася. Якщо брати до уваги минулий рік, минулорічні Карпати володіли потужним кадровим потенціалом. Було чимало креативних і сильних виконавців. Карпати перебудовуються, триває процес побудови абсолютно нової команди. Которых вообще в українському чемпіонаті дуже мало. Шоста ротація на тренерському містку левів, яка вже стала традицією, не сподобалася ультрас Карпат. Вболівальники на своєму сайті оприлюднили відкритий лист, мовляв, обурені рішенням звільнити Олександра Чижевського. Не бачимо жодних підстав для цієї відставки. Команда зібрана на ходу. Завдяки самовідданій праці тренерів перетворилася в боєздатну, згуртовану одною ціллю одиницю. І прогрес команди є очевидний. Ми категорично проти будь-яких закулісних інтриг, які вніс в життя клубу один одіозний футбольний агент. А персоні запропонованої кандидатури хочемо нагадати про існування такого поняття, як тренерська етика. Один із співавторів цього листа до президента та керівництва клубу – Ярослав Бузовський. Хлопець активно вболіває за Карпати вже майже 20 років. Його позиція очевидна – Чижевського звільнили безпідставно. Ми вважаємо, що це великий крок назад, тому що Олександр Арсенійович почав нарешті будувати команду. Хоч і результат був не дуже останні поєдинки, але ми реально бачили, що хлопці борються, що вони мають бажання. Тобто ми відчули, що вони мають цей карпатівський дух, який би мав бути. Футбольний агент, про якого йдеться в листі фанатів, Вадим Шаблій. У футбольних колах про нього знають ледь не усі. Гравці, які користуються агентськими послугами Шаблія, є майже у кожній професійній футбольній команді України. Ми запитали в спортивних журналістів, що вони думають про роль Шаблія у Карпатах. Можливий варіант, що саме Шаблі порекомендував Санжара. Я не виключаю цього варіанту, можливо, швидше за все так воно і є, але я не вважаю, що це погано. Я вважаю, що це нормально, бо Шаблі пропонує хорошого тренера в даному випадку. Санжар, в мене є особисте сподівання на те, що Роман Санжар проявить себе в Карпатах. Карпати краще почали грати. З'явився якийсь малюнок, є якась картинка гри, це вже не просто бей-біжи. Зараз шостий тур. Традиційно, та леви міняють тренера. Подивимося, як буде зараз з Санджером, кого він буде ставити, яких буде виконавці. Якщо це виконавці Шаблія відверто, значить. Хоча в Карпатах це пояснює тим, що в них ніяких конфліктів, ніякої співпраці. Шаблій такий самий агент. Наразі керівництво клубу ситуацію із зміною тренера на камеру не коментує. Втім, спортивний директор Карпат Олег Бойчишин звільнення Олександра Чижевського прокоментував сайту «Трибуна». В першу чергу нас цікавить покращення у грі. Не в цілому, а у певних моментах. Ідея з Санжаром виникла, коли прийняли рішення змінити тренерський штаб після матчу з Десною. Крім Романа, були й інші кандидатури. Не хотів би когось називати, але це були ще три кандидати. Один був з-за кордону і ще двоє з України. До тренерського штабу Романа Санжару увійшов старший тренер команди Олексій Змієвський та тренер воротарів Станіслав Тищенко. Вже завтра команда із новим коучем вирушить в Румунію, де під час матчів збірних зіграють контрольний поєдинок. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко та Віталій Руденко. Правда Спорт, телеканал НТА. Окрім головного тренера, в Карпати прийшов і новий гравець. Півзахисник Єгор Назарина відтепер захищатиме зеленобілі кольори. Наскільки розрахована угода із 22-річним хавбеком, у клубі не повідомляють. Єгор Назарина – уродженець Чернігівської області, виступав у академії київського «Динамо». Згодом підписав контракт із Дніпром. Два роки тому півзахисник дебютував в УПЛ у складі «Дніпрян». Останнім клубом Назарини була бельгійська команда «Антверпен». За левів хавбек виступатиме під 29-м номером. Розгромна поразка збірної України. Жіноча національна команда на арені Львів зіграла стартовий матч відбірного турніру до Євро-2021. Підопічні Наталії Зінченко вийшли на поле проти титулованих суперниць. У колекції Німеччини – золоті медалі чемпіонатів Європи та світу, а також Олімпійських ігор. Відтак прогнозовано, українки грали від оборони. Та стримати наступ німкань дівчата так і не змогли.
На 6-й хвилині гол господарями забила Дебріц, а потім Магуль та Раух. По перерві розстріл воріт українок продовжили Обердорф, Хут, Майер та Дебріц, яка оформила хет-трик. У підсумку розгромна поразка підопічних Наталії Зінченко 0-8. На сьогодні все, нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!